Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ мережевої безпеки і поговоримо про таку потужну штуку, як приватні VLAN, або скорочено PVLAN. Давайте розберемося, що це взагалі таке, як воно працює, і головне, чому це може бути просто критично важливо для захисту сучасної мережі. Зазвичай, коли ми говоримо про сегментацію мережі, перше, що спадає на думку, це VLAN. І це правильно. Але чи завжди цього достатньо? Задумайтесь на хвилинку, а що якщо найбільша загроза ховається не ззовні, а всередині однієї ж тієї ж VLAN? І ось тут, власне, і ховається проблема. У звичайній стандартній VLAN будь-який пристрій може вільно спілкуватися з будь-яким іншим. Це ж просто ідеальне середовище для поширення атаки. Один скомпрометований комп'ютер може наче вірус заразити всіх своїх сусідів по підмережі. Не дуже приємна перспектива, правда ж? І от саме для вирішення цієї проблеми на сцену виходять приватні VLAN. Важливо розуміти, це не якась повна заміна, а, скажімо так, апгрейд для стандартних VLAN. Вони додають абсолютно новий рівень ізоляції трафіку. І все це безпосередньо на другому рівні, на рівні комутації. Що ж це таке по суті? Якщо зовсім просто, приватна VLAN – це не одна мережа. Уявіть її як такий собі домен, що складається з головного контейнера, це первинна VLAN, і однієї або кількох вторинних VLAN, які живуть всередині. Ось ця структура, така собі матрьошка, і є ключем до всієї концепції. Щоб це все не звучало надто технічно і складно, давайте використаємо просту, але, як на мене, геніальну аналогію. Уявімо, що приватна VLAN – це великий готель. Повірте, ця метафора допоможе нам дуже легко розібратися у всіх її складових. Гаразд, давайте подивимось, з яких цеглин побудований наш готель. Зараз ми детально розберемо типи VLAN і типи портів, які, власне, і змушують всю цю магію працювати. Зрозуміти ці елементи означає зрозуміти всю систему. Отже, всередині нашого готелю, тобто первинної VLAN, є два типи кімнат, вторинних VLAN. Перший тип – це ізольовані або isolated. Тут все суворо. Пристрої в таких VLAN повністю ізольовані один від одного, наче мешканці окремих номерів. Другий тип – спільнотні або community. Тут пристрої можуть спілкуватися між собою, але тільки в межах своєї спільноти. Уявіть це як великий номер люкс, де гості можуть спілкуватися один з одним. Так, бачу. Таблиця з технічної документації може трохи налякати. Але не хвилюйтеся. Все, що нам звідси треба знати, це те, що вся логіка PVLAN тримається на трьох типах портів. Саме їхні правила і визначають, хто, з ким і як може спілкуватися. А тепер давайте розберемо їх по-людськи. Отже, давайте розберемо цю таблицю, повертаючись до нашого готелю. Перший і найголовніший – це Promiscuous Port. Це, по суті, наше лобі або рецепція. Сюди підключається маршрутизатор, і кожен може з ним спілкуватися, щоб, наприклад, вийти в інтернет. Далі йде Isolated Port, тобто ізольований. Це наш приватний номер. Мешканець цього номера може говорити тільки з рецепцією, але ніяк не з мешканцями інших номерів. І нарешті Community або спільнотний порт. Це наш спільний люкс. Гості всередині можуть вільно спілкуватися між собою, а також із рецепцією, але знову ж таки не з гостями з інших номерів. По-моєму, аналогія чудово пояснює всю логіку. Ну що ж, з тим, що це таке, ми наче розібралися. Тепер давайте перейдемо до того, як це все налаштувати. Розглянемо основні кроки, побачите, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Все починається, звісно ж, з фундаменту. Спочатку ми створюємо первинну VLAN, це буде наш готель, і позначаємо її відповідною командою Private LAN Primary. Потім ми створюємо вторинні VLAN, це наші приватні номери та спільні люкси, і так само призначаємо їм їхні ролі – Community або Isolated. Добре, готель є, кімнати є. Тепер їх треба якось поєднати, правда? Нам потрібно офіційно поселити наші номери і люкси в наш готель. Для цього в налаштуваннях первинної VLAN ми використовуємо команду Association. Цей крок є абсолютно ключовим, бо саме він формально зв'язує всі наші частини в єдину систему PVLAN. Тепер час налаштувати наше лобі, тобто Promiscuous Port.
Зазвичай це порт, який дивиться в бік маршрутизатора. Ми переводимо його в режим Promiscuous, а потім спеціальною командою Mapping чітко вказуємо, з якими саме номерами та люксами, тобто вторинними VLANами, він має право спілкуватися. І останній крок – поселення гостей. Треба налаштувати порти для кінцевих пристроїв, комп'ютерів, серверів тощо. Ми переводимо такий порт у режим Host і за допомогою команди Host Association вказуємо, до якого готелю первинної VLAN та до якої саме кімнати вторинної VLAN належить цей конкретний порт. Все. Отже, ми пройшлися і по теорії, і по тому, як це налаштовується. Давайте тепер підіб'ємо підсумки. Чому ж ця технологія насправді така важлива і які реальні переваги вона дає на практиці? То що ж ми маємо в сухому залишку? Ну, по-перше, і це найголовніше – залізобетонна безпека. Півілан забезпечують таку сувору ізоляцію, яка просто унеможливлює атаки між сусідніми пристроями. По-друге, це ефективність. Ця технологія дозволяє дуже сильно економити IP-адреси. Уявіть, десятки ізольованих клієнтів можуть спокійно жити в одній підмережі і навіть не здогадуватися про існування один одного. Саме тому PVLAN є просто незамінними для дата-центрів та інтернет-провайдерів. І наостанок таке питання на подумати, а де у знайомих вам мережах можна було б застосувати приватні VLAN, щоб зробити їх значно безпечнішими? Це справді потужний інструмент, і розуміння того, як він працює, відкриває абсолютно нові можливості для захисту будь-якої інфраструктури. Дякую за увагу!